Докладніше у випуску. Цілодобове водопостачання відтепер мають жителі села Паліївка Маловисківського району. Там за бюджетні кошти реконструювали місцевий водогін. Витратили майже 1 мільйон гривень. Проєкт вдалося реалізувати завдяки залученню коштів в об'єднану територіальну громаду. Деталі у сюжеті. Проблема з водою у селі була давно, каже пан Федір. Місцеві колодязі пересохли через непрацюючу шахту. Туди стікали всі поверхневі води. Воду до місцевої школи та дитсадка подавали по графіку з 2 водонапірних башт. Втім, через зношеність мереж часто траплялися пориви. Це бойлер нагрієш і ждеш, поки насос включиться, бо не можна покупатися. Зараз вода, напор, дуже чудово, хороший напор. І вода чиста, і дуже хорошо. Старий водогін збудували у 75-му році. З того часу його жодного разу не модернізували. Кілька років тому сільська рада за кошти місцевого бюджету та спонсорів придбала нові насоси. Втім, встановити їх без реконструкції всієї системи водопостачання не вдалося. Справа зрушила з місця після того, як село увійшло до Маловисківської об'єднаної територіальної громади. Майже одразу ж вдалося залучити 850 тисяч гривень. Було збудовано більше як 2,5 кілометри мережі, почищено шахтний колодязь. Встановлено насосне обладнання, вже сучасне італійсько-італіянського производства. Водопроводна мережа прокладена по 5 вулицях і переулках. Завдяки автоматизованій системі управління село нині економить не лише на електроенергії, а й на обслуговуючому персоналі. Споживачі ж мають більш якісну питну воду, адже вона подається не з башт, а одразу із свердловин через пластикові труби до споживачів. Прибирання території класних кімнат, прибирання коридорів, всіх приміщень. Вода використовується в нас для приготування їжі. Для такої висотної будівлі необхідно певний запас води. І в нас є пожежна водойма, і туди нам були проблеми із постачанням туди води. Зараз все це під'єднано. Тарифи, звичайно, що збільшилися. До реконструкції люди платили, згідно рішення сільської ради, 10 гривень із чоловіка за користування водою. А коли вже перебувають вони на балансі Маловисківського комунального підприємства «Водоканал», то тариф становить за один куб спожитої води 10 гривень 26 копійок. А якщо з чоловіка брати 46 гривень 12 копійок. Нині кількість охочих селян під'єднатися до водогону щодня більшає. Відтак тариф може з часом зменшитись, кажуть у сільраді. Очільник об'єднаної громади Юрій Гульдас відзначає, з часу створення громади кількість коштів в місцевому бюджеті збільшилась вчетверо. Першочергово їх направили в сферу освіти, збудували нові вбиральні в школах, замінили вікна, реконструювали спортзал. Крім цього, ми отримали ще з держави 4,8 мільйонів на створення інфраструктури на нашій території. Говорили, що от міста стануть об'єднаних громад центрами, і всі гроші будуть йти до них. Я можу запевнити, що це далеко не так. Село Первомайське, яке не мало ніякого освітлення, сьогодні освітлюється сонячними батареями. Ми сьогодні замовили там проєктну документацію, школа, яка була заброшена. Ми сьогодні створюємо там центр громадської активності. У планах – зробити дороги та залучити в регіон нових інвесторів. Сергій Михайлін, «День за днем».